треба наводити порядок в країні. І ми його наведемо. Тому що без сильного державного управління це не країна, а територія. По Міністерству охорони здоров'я. Супрун незаконно призначена, тому що відповідно до закону про Кабінет міністрів подання на неї мав би подавати міністр охорони здоров'я. Цього не було. Перше. Друге. Заступник Супрун Лінчевський, який сказав, що онкохворих не треба лікувати, бо вони все одно помруть. Я дуже сподіваюся, що уряд наступного тижня прийме рішення, і він буде звільнений з цієї посади. Я з цього приводу і сьогодні говорив з прем'єр-міністром, і вчора наша фракція в повному складі ходила на засідання уряду, і ми поставили вимогу, що людина, яка виступає проти того, щоб лікувати онкохворих, не має морального права бути заступником міністра. Ще раз кажу, в мене сьогодні з цього приводу теж була розмова. А якщо міністерство покриває цього чиновника і каже, що він того не мав на увазі, виправдовує так чи інакше, тоді тут якісь кадрові рішення також, можливо, варто було б приймати? Чи це стосується лише от самого пана Лінчевського? Ні, це політика міністерства. Це важливо просто. Сьогодні українці позбавляються права лікуватися. Ніхто не може поїхати за кордон, крім одиниць, лікуватися. Усі інші люди повинні мати це право в Україні. Тому ми боремося за зниження вартості ліків, тому що сьогодні такі ціни на ліки, що люди не можуть купити ці ліки, тому що мафія на цьому заробляє. І тому ми пропонуємо скасувати ПДВ на ліки, обмежити рентабельність, щоб не заробляли по 300% рентабельності. Я вчора підписав закон про кримінальну відповідальність аж до пожиттєвого ув'язнення за фальсифікацію ліків, коли продають фальшиві ліки, останні в людей забирають. Ми добиваємося розширення програми «Доступні ліки», щоб там були безплатні ліки від онкології, тому що сьогодні держава тільки на 6% забезпечує ліки по онкології, а все інше люди за свої гроші купують. І не приведи Господи захворіти на онкологію, тому що влазять люди в величезні борги, продають останні. 100 тисяч українців щороку діагностуються із новими онкологічними захворюваннями. І коли Міністерство охорони здоров'я каже, що не треба їх лікувати, бо вони все одно помруть, нам не треба. Давайте про це я зараз, пане. Коли пані Супрун каже, що її атакують популісти, маючи на увазі мене, у мене один паспорт український. Українська конституція, закон про державну службу, закон про Кабінет міністрів передбачає, що державний службовець повинен мати один український паспорт. Пані Супрун, як мінімум, два паспорти. Тому перед тим, як вона комусь розказує лекції, для початку вона повинна виконувати українську конституцію, український закон. Якщо високопосадовець, який очолює міністерство, грубо порушує конституцію і закон, кому він може що пред'являти, коли він сам порушник? Тому ми вимагаємо відставки пані Супрун. Тому що її політика – це політика, про яку сказав її заступник Лінчевський. Їх не треба лікувати, бо вони все одно помруть. Господу визначати, кому жити, кому помирати. А завдання Міністерства охорони здоров'я – зробити все, щоб допомогти українцям жити якісно, щасливо і лікувати, якщо у цьому, не дай Бог, з'являється необхідність. Усі сьогодні говорять про програму «Доступні ліки». Я хочу нагадати історію цієї програми. Я і моя команда 2 роки тому почали боротися за цю програму. Ми зареєстрували закон про безплатні ліки, про те, що мільйони людей, особливо пенсіонери, не мають можливості купувати ліки. І саме тому Україна займає перші місця в світі по смертності від серцево-судинних захворювань, від онкології, від усього іншого. І ми ініціювали прикладом Польщі, де прийняли аналогічний закон, ми ініціювали програму «Доступні ліки». Коли ми почали боротьбу за те, щоб українцям безплатно давали ліки, нам всі розказували – популізм, це неможливо, це не буде, і так далі, і так далі. Сьогодні на цю програму більше 1 мільярд гривень виділено. І тому, коли мені розказують, що я популіст, моя покійна бабуся казала – називай хоч горшком, тільки в піч не сажай. Мені байдуже, як називають. Але якщо те, що ми добили, щоб люди отримали безплатні ліки і комусь це врятувало життя і здоров'я, це, слава Богу, недаремно живемо. Но цього мало. Тому що, наприклад, від діабету від цукрового дають, а від нецукрового безплатні ліки не дають. Не дають безплатні ліки від онкології, не дають антибіотики безплатні. Тому ми наполягаємо на тому, щоб перелік ліків безплатних був розширений, зокрема за рахунок антибіотиків, за рахунок ліків від онкології, щоб безплатно давали, щоб люди не влазили в борги, і збільшити фінансування на програму безплатних ліків.
Вы сказали о паспортах Ульяны Супрун. Президент, премьер-министр не знают о том, что у госпожи Супрун есть американское гражданство. Я помню, на пресс-конференции очередной у премьера спросили, есть ли другое гражданство у Ульяны Супрун. Владимир Гройсман ответил, что Ульяна Супрун является гражданкой Украины. Но это не ответ на вопрос. Она параллельно, как мы знаем, может быть и гражданкой Соединенных Штатов Америки, например, или какого-либо государства. Увы, в украинских реаліях это возможно. Так, я переконаний, що вони знають про те, що пані Супрун порушує Конституцію і закон, маючи, крім українського, інше громадянство. Але вони покривають ці порушення закону. Тоді це їх відповідальність. І це показує ще раз підтвердження, що коли нам розказують про створення антикорупційних судів, ребята, ви на себе в дзеркало гляньте, ви з себе почніть. Не порушуйте закон, не порушуйте Конституцію, не закривайте очі, коли це інші роблять. Да? І тоді не треба ніяких судів буде. А коли ви самі своїм рилом упхнулися у корито і звідти аж за вухами лящить, як от, а народу подають, як от Гайденко дзвонила Олена Борисівна за пенсію, оштрафували і злочинкою назвали. Тому люди й не вірять владі. Ні президенту, ні владі. І я не вірю. Я відношусь до тих українців, які не вірять владі.